Шановні мешканці області, сьогодні працюємо у місті Куп'янськ. Вчора подали вже до частини міста електроенергію. Працюємо надалі, щоб подати газопостачання. Звичайно, що критична інфраструктура дуже сильно знищена, пошкоджена. Центр міста фактично знищений повністю. Зараз аналізуємо першочергові потреби і завдання для нас, щоб забезпечити функціонування критичної інфраструктури, щоб по максимуму підготувати житловий фонд до зими, до опалювального сезону. Буде важко, як і всюди, однак я думаю, що ми спільними зусиллями все зробимо найнеобхідніше, щоб людям було легше прожити цю зиму. Працюємо і надалі. Слава Україні!